У Дніпрі представили книгу про одну з найвідоміших будівель міста. Будинок Хрінникова знаходиться в самому центрі, на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Короленка. Це всім відомий готель «Україна». Споруду звели ще в 1913 році для підприємця та мецената Хрінникова за проєктом київського архітектора Фетисова. Дослідники стверджують, що нинішній вигляд будинку значно відрізняється від оригінального. Причини тому – наслідки війни та антиукраїнської політики в радянські часи. Кілька разів переробляли. Була така ідея відновити в первинному вигляді, була ідея відновити не в первинному, але близькою до первинного. Але було обрано, ну, з політичних мотивів, було обрано саме проєкт, який начебто і схожий на щось українське. От, але дуже, скажімо, в такому скромному вигляді. З моменту відновлення будинок став схожим на зразки архітектури сталінського періоду, додає Олександр Харлан. Зараз в будинку Хрінникова знаходиться готель «Україна». Представники готелю стверджують, що про історію будівлі і самі знають, і розповідати іншим готові. Здание само по себе еще сохраняется, в принципе, и в него, в принципе, можно подойти и смотреть, оно рабочее, это отель, здесь проживает, ну, достаточно много людей, и, в принципе, все жители города могут подойти и знакомиться с архитектурой, со строением, и исторические вот различные документы о отеле у нас, в принципе, хранятся. Щоб допомогти всім бажаючим знайомитись з історією будівлі, не виходячи за її межі, 11 зразків книги «Дніпро. Пам'ять міста. Будинок Хрінникова» подарували Гранд-готелю «Україна». Автори та видавці підкреслюють, добре б її читали футболісти, яким випаде відновити славу місцевого клубу. А заради відновлення архітектурного обличчя та краси всього міста, варто вже зараз подумати про можливість повернути будинку Хрінникова його початковий вигляд у стилі раннього модерну. Хотілося, все ж таки, хотілося, щоб звернули увагу і готель «Україна», і власник, сучасний власник готелю «Україна» звернув увагу на стан будівлі, на його дослідження і на відновлення все ж таки в первинному вигляді. Це поверне місту візитівку. Візитівку для всієї України, для всього світу. І, в принципі, для того і робилася ця книга, і ці дослідження велися, щоб вказати зайвий раз на всі ці цікаві речі. Майже весь наклад нового видання подарують міським бібліотекам і лише невелику кількість залишать на продаж. Ольга Самойленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.